Шановні гості, дорога родина, часто ми в житті в буденних клопотах робимо різні речі. Робимо і не пам'ятаємо, що є на світі у нас така людина, яка зветься мама. Якщо подумати десь так собі в свідомості, це нібито простих 4 букви. 2 М, 2 А. Але насправді це глибокий зміст життя. Ми, діти, часто в пошуках фінансової вигоди, в пошуках кращого життя, в пошуках чогось надзвичайного, забуваємо подзвонити і сказати: «Мам, я надзвичайно сильно тебе люблю, ти найкраща, ти моє життя, і поки ти зі мною живеш, я буду щаслива чи щасливий». Костя, ходи ближче до нас. Адже ми знаємо точно, що перші слова, які ми говоримо, це говоримо слово «мама». Мама, яка нас любить і оберігає. І Костя, Юля, направду, завжди так буде. Наші матері не завжди нас розуміють, не завжди розуміють, яке наше єство, але вони точно знають, що нам в житті потрібно найбільше. А знають тому, що відчувають своєю душею. Бо та душа колись нас породила і з нами завжди ціле життя існує. І не дарма в народі кажуть, поки наші матері живі, доти ми в душі молоді. І так воно є. Сьогодні пані Оля, пані Люся, кажемо, що ваші діти хочуть подякувати вам за свою турботу. За те, що ви в них вклали радість життя, в першу чергу. За те, що ви їм дали можливість в цьому світі говорити, творити, любити і відрізняти те, що називається добре, від поганого. Вони сьогодні хочуть вас гарно обійняти, правда? Костя, обійміть свою маму, ви, Юля, обійміть Люсю. І без слів, але в тих обіймах скажіть їм «дякую вам, рідні». І є така гарна українська пісня, в якій звучать такі слова: «Я дякую Богу за маму». І це, направду, свято. Тому, друзі, під ваші оплески запрошуємо наших молодят і їхніх матерів до материнського танцю. Дитинства у далекі світи пролітають тахами, ні за днями роки. Та куди б не занесли мене долі дороги до батьківської хати, вічно кличуть у мене твої стомлені руки. Таке ніжні ласкаві, твоя вірна безмежна материнська любов. Славена, мамо, твоя любов чи якось світі жить.
та куди б не занесли мене темні дороги до батьківської хати. Вічно кличуть мене твої стомлені руки. Тільки ні смешна материнська любов, твоя любов дає мені наснагу, твоя благословенна, мамо, твоя любов. Вчить як у світі жить. Навчила нас любить. Шановне панство, оплески нашим молодятам і їхнім матерям. Нехай материнська любов гріє вашу душу завжди. Нехай материнська любов, хоча наші мами можуть бути від нас дуже далеко, але вони в душі з вами будуть завжди.